Pode ir aqui, ó. Bem de novo. Увагу, що біля барикади знаходиться незрозумілий чорний чемодан, якого до цього не було. Тобто, ну, предмет, який вибивається з загального антуражу. Тобто, ну, вирішили, думали спочатку особисті не перевірити, але сотник сам наш досить завбачливий. І, зважаючи на ситуацію, яка зараз відбувається в Україні, можливі певні провокації з боку, так сказати, ворожих сил. Тому викликали вибухову технічну службу, яка за своєю процедурою вже зробила перевірку, скрила чемодан, виявила, що він пустий. І ну, якби цим ситуація вирішилася. От. Тобто, в принципі, це дійсно була певна провокація, можливо, на картинку, можливо, знімали російські канали, можливо. Тобто, і справжні причини не зрозуміли, але це дійсно була як провокація.